Палац культури «Орбіта» перетворився на галерею. Тут напередодні 14 лютого відкрилась виставка фіалок. Знайти квіти можна на будь-який колір та гаманець. Поповнити власну фіалкову колекцію прийшла і запоріжанка Наталія. Шукає щось оригінальне, бо вдома вже вирощує майже 70 сортів цієї квітки. Дуже люблю фіалки, як вони цвітуть. Люблю за ними ухажувати. Цветок очень приятный, кухонного варианта. Всегда радует глаз на кухне. Коллекция у меня большая, поэтому сложно что-то выбрать. Многие уже есть сорта, поэтому как бы не определилась еще. Особливу увагу відвідувачів привертає ця фіалка, яку ще називають химерою. Відрізнити її від звичайної синполі легко. Цей сорт має смуги по центру кожної пелюстки. Як правило, на кожній виставці найбільш цінними екземплярами є химери. Уже ми розказували, що химера – це фіалку, химеру не можна виростити з листа. Її складність заключається, складність її розведення в її вирощуванні. Нужно посадити не листик, а цвітонос. Це більш длительний і трудоємкий процес. На виставці продавці можуть не лише підібрати оригінальний сорт, а ще й розказати, як правильно доглядати за фіалками. Ця квітка не потребує забагато уваги. Про те, як і людина, рослина може захворіти. Щоб цього не сталося, найголовніше – не ставити квітку на сонце, не перенасичувати її водою та не саджати у великий горщик. Олександра Прошна, Владислав Овчаренко, телеканал Z.